5 порад ти можеш дати нашим глядачам? Треба завжди дотримуватися контрацепції. 10 років по тому. Приємно бути депутатською жіночкою. Він запитує в тебе пораду. Просто скажіть ртом, що ви хочете. Світлі очі, ти просто мрія. Я трошки більшого варта. Ти знаєш ціну грошам, це нормально. А, то така Аня Гресь, от. Блін. Якби я є, але мене нема, тому що я сижу в телефоні, переписуюсь. Її альма-матер подарувала їй титул королеви, після чого вона вирішила підкорити й світ. Сьогодні до своєї студії я запросила топ-блондинку з неймовірним почуттям гумору. Вона модель, блогерка, акторка студії «Мама Хохотала» і молода матуся Анна Гресь. Неймовірна, світла і прекрасна. Вітаю. От так у нас прийнято в Україні. Дуже рада бачити. Присідай, будь ласочка, влаштовуйся зручніше. Акторці студії «Мама Хохотала» Ані Грейс 30 років. Навчалася вона у медичному коледжі, а потім вступила до КПІ, де й зустріла свого майбутнього чоловіка Романа Грищука. На першому курсі Анна почала грати у КВК в команді «Віктор Федорович», яка пізніше стала частиною команди «Збірна КПІ». У 2011 році брала участь у декількох конкурсах краси «Міс Україна Всесвіт 2011», де стала фіналісткою, і міжнародний конкурс моделей «Балтік Б'юті Контест 2011», де представляла Україну. 2012 року отримала титул «Королева КПІ». У цьому ж році на базі команди КВК «Збірна КПІ» була заснована гумористична студія «Мама Хохотала», в якій Анна грає і сьогодні. Анечка, вітаю в моєму шоу. Ще раз дуже-дуже рада знайомству. Я от тебе оголосила як топ-блондиночку з почуттям гумору, але ти деінде розповідаєш, що маєш статус тупої блондинки. Ти ображаєшся на ці слова? Чи все ж таки дотримуєшся правил, як то кажуть, чорний правил, чорний піар теж піар? Я в шоу граю переважно, буває, тупеньких блондинок, але зазвичай всі знають, що до реальності це не дуже відноситься. У мене і вища освіта, і взагалі я багато навчаюсь, займаюся саморозвитком, намагаюся бути все-таки не тупою. Я вважаю також, що ти досить інтелектуально розвинута людина. Я дивилася твої YouTube-блоги, Інстаграм. В нас просто люди сприймають буквально. Тому я запитала, знаєш, деякі люди, їм треба пояснювати або не звертати увагу, як ти реагуєш, наприклад, так, на ці закиди такі зі сторони, ну, таких недалеких людей до негативних оцих коментарів, які хейт, це ж лється, хочеш ти публічна людина, по-любому лється. Ти навіть сказала перед зйомкою, що ти видалила Фейсбук профіль через це. Так, ну, не через хейт, в мене, дякувати Богу, дуже мало хейтерів, мені дуже рідко пишуть щось погане, і загалом цей образ тупої блондинки, він дуже допомагає, тому що люди від тебе нічого не очікують, вони думають, ах, тупенька. І якщо я навіть щось натуплю, то вони не здивуються. А якщо все буде гарно, то навпаки, вони покращать про мене свою точку зору і подумають, ой, а я про неї там думав гірше, ніж вона є насправді. І тому це дуже зручно. Я вже 12 років блондинка. І от з тих пір, як я пофарбувала волосся у цей світлий колір, моє життя стало трошки легше. Ага, навіть так. Дуже цікаво. А як ти можеш себе сама охарактеризувати?
Аня Гресь – це? Аня Гресь – це людина, яка завжди в пошуку себе, актриса, в мені тисячу ролей. Навіть коли мені присилають якісь проби на якісь серіали, я читаю роль, і от кожна роль, я думаю, о, так це ж про мене, о, це ж про мене. Я дуже багатогранна, і я... У мене було дуже цікаве, інколи важке життя, особливо в дитинстві, голодне дитинство. Я там мріяла про те, щоб там купити шоколадку і самою її з'їсти. Там не було одежі там своєї особистої. Я там вперше собі купила щось сама, там років 20. До того я там або в секонд-хенді купляла одежу, або доношувала за своєю двоюрідною сестрою старшою. От, тому так. Я забула, про що ми говорили. От бачите, повертаємося, чи то образ, чи то ні, хай це буде загадка. Дівчача, думаю, це нормально. А, хто така Аня Гресь? От, блін, оце розказувала на перше питання, що ой, ні, я така розумна. Ні, охрана, отміна. Я завжди в пошуку себе. Хто я є? На сьогодні хто ти є? На сьогодні я актриса, мама, дружина, цікава достатньо, сподіваюся, особистість, еко-свідома. Я сортую сміття вже 2 роки, і я пропагандую це. От, так, я хочу про це сьогодні поговорити. Так, бо це дуже важлива тема. Також я ютуб-блогер, але я такий блогер-курильщика, який про все та ні про що, і нема ніякого контент-плану, і я все собі планую якось цим знову нормально і серйозно зайнятися, прописати собі список тем, взяти собі якогось там менеджера. Одна половинка тебе, а друга? Друга – це актриса, яка хоче зніматися в серіалах. Я маю на увазі, а друга спонтанна? Друга, так, спонтанна. А друга спонтанна? Спонтанна. Це нормально. Да. Скажи, будь ласка, що ти більше всього в собі не любиш? Не люблю свою сильну емоційність, тому що я дуже емоційна і взриваюся, і можу так спалити мости, так, там посваритися, відстояти, нагарчати на когось, а потім думаю, блін, так може це і я була все-таки не права трошки. Може, і гормони. Я ремонтувала свої гормони, бо роки 3 назад мене прям дуже сильно кидало, були ці емоційні качелі. Це як зараз є картинка, як сказати емоційним качелям, що я вже накаталася. Оце була я 3 роки назад, мене просто кидало з депресії в підвищений настрій. Ага. От. І я потім займалася своїми гормонами з ендокринологом, то цим треба займатися. Що мені дуже в тобі подобається, Ань, це твоя раціональність. Ти знаєш ціну грошам і багато розповідаєш про те, що дорогі покупки тобі не притаманні. Не притаманні. Це, знаєш, взагалі йде абсолютно в розріз з образом тупої блондинки, яка могла би бути шопоголіком, така риса вдачі, вона притаманна тобі з дитинства? Чи ти з часом виховала в собі цю раціональність? По-перше, з дитинства, тому що дитинство було дуже бідне, не було грошей. Але потім, коли гроші з'явилися, я все одно пам'ятаю те голодне дитинство, і в мене є страх того, що вони можуть знову кудись пропасти. І в мене знову їх не буде, тому я їх зберігаю, відкладаю, депозити, все. Там така має бути принаймні гроші, так не витрачаю на там шмотки якісь, навіть це плаття. Мені його подарували туфлям багато. Ти ж блогер, я думаю, блогерам багато чого дарують за рекламу, то все. Клас. Ні, конкретно це навіть не за рекламу, це мені на день народження подарувала. Дякую. Наша стиліст, це плаття було на зйомках на Ірочці Хоменко. Я в неї просто спитала, а що це за плаття, де ти його взяла, скільки воно коштує.
А вона така: а, я тобі дарую. Я така: ні, я просто хотіла спитати, що за платі. Та я тобі дарую. Тебе ж вчора був день народження, от я тобі дарую. Я така: о, клас. І я з нього тепер не вилажу. А так я, до речі, нещодавно думала, мене просто запрошували на багіння шопінга. Через 10 років. Я там 10 років. А, ти була? Так. І, І це як повтор. І я навіть думала, що я їм буду розказувати. 10 років по тому. І зрозуміла, що в мене нема зовсім там якихось брендів, там супер-пупер брендів, там сумок, там супер якихось дорогих, там люксових. В мене там, напевне, одна з самих дорогих речей в гардеробі – це екошуба за 4 тисячі гривень. А все інше, те, що я за свої гроші купляла, воно дешевше, бо мені шкода грошей на просто якусь тряпочку. Ти любиш вести просвітницьку діяльність, і ти вже згадувала, що ти любиш сортувати сміття, що ти екосвідома. Що тебе підштовхнуло до цього, аби спробувати змінити людську точку зору на якісь буденні речі, які відбуваються з ними? У мене почала сортувати сміття спочатку двоюрідна сестра, але вона це постала в Інстаграм, і я так дивилася, думала: господи, дитино, займись чимось, в роботу знайди, що ти займаєшся дурнею якось. От, а потім пройшов якийсь час, і я зайшла в Інстаграмі на Клопотенко, на Женю, я тоді з ним, це ресторатор, я тоді з ним спілкувалася, ми на одній передачі були разом, на другій, потім я до нього в ресторан ходила, чи це було до ресторану, не пам'ятаю. От, і він запостив, що в нього є такі екоторбинки многоразові. І я подивилася, зайшла на той профіль, подивилася, що там екотема, подивилася, що це з профіль станції сортування сміття, і така думаю: а, блін, і якось це було так, от так. От я просто не сортувала, потім 10 хвилин позалипала в цьому інстаграмі, хоп, і моє життя вже було інше, тому що я одразу дістала картонний пакет, поставила його на балкон і почала туди складати сміття. Почала його мити, зминати якось і складати. Потім, коли я зрозуміла, що недостатньо одного пакету, треба його більше розділяти, додала ще один пакет, потім відвезла своє перше сміття на цю станцію сортування. Там мене зустріла Женя Аратовська, яка засновниця цього. Розповіла, що, як, для чого. Я зрозуміла, що дійсно до цього я ніколи не задумувалась про те, яка доля спіткає моє сміття, яке я викидаю. От я собі думала, що от я собі щось купила, ним покористувалася, викинула, і потім воно десь там... Я не знала, що з ним відбувається. А потім я задумала, що я ж його викинула на сміттєзвалище, і воно там лежить роками, століттями, і гниє. Через те, що я там з'їла, там, не знаю, булочку якусь, і цей пакет викинула, і за те, що я з'їла цю погану булочку, цей пакет буде там 400 років розкладатися. От, і я подумала, що треба все-таки більш свідомо до цього ставитися і думати ще на моменті покупки, що я потім буду робити з цією обгорткою, наприклад. Ти береш, починаєш з себе і за допомогою своїх підписників, прихильників, або просто, скажімо так, випадкових перехожих, які заходять так чи інакше на сторіночку, бачиш тебе, ти ланцюжковою реакцією доносиш інформацію, подаєш власний приклад. А чи не було в тебе думки скористатися можливістю і звернутися через чоловіка, народного депутата, через Романа? Цілий рух є в Україні і реально це величезна проблема, яку от ти починаєш з себе, але я думаю, що якщо стукати, то однозначно можна такі пробити на будь-яку стіну, навіть дуже широку. Ти сама знаєш. Не виникало в тебе такої думки? Виникало, і я працюю над цим. Ага. Ще з часів
предвиборної кампанії Романа. Він мажоритарник по 222-му округу, Солом'янський район в Києві. Там був пункт у програмі про сортування сміття. І... Яка твоя мета? Ну, якщо взяти так. Ну, це було б класно. І зараз вони розробляють проекти, законопроекти, і якраз безпосередньо Женя Аратовська через мене спілкується з Романом, потім вони почали вже напряму спілкуватися. Вони вносять правки там до законів, зараз якраз активно розроблюються закони, бо це все не так просто, як виявилось. Так, це не просто. Себе ти задовольняє? Це що відбувається, що йде рух? Задовольняє, що відбувається рух, це вже добре. Хочеться, щоб воно якось все, щоб сортування стало модним. І люди, перш за все, думали на моменті покупки, що вони будуть робити з цим сміттям, і потрібно воно їм чи ні. І взагалі я сподіваюся, що в нас буде як в Японії, коли в кожному будинку буде якась там сортувальна станція, де люди будуть сортувати пластик окремо, картон, як мінімум, потрібно збирати макулатуру. Бо в кожному районі, в кожному селі є такі гаражики, там де якісь люди. Я це називаю мотлух. Весь мотлух. Вони збирають як мінімум макулатуру. Це вже є люди, так, свідомі. Добрий крок до більш гарного майбутнього для наших дітей, перш за все, і для нас. Анечка, ти останній рік приділяла багато часу боротьбі з пандемією коронавірусу, та хвороба спіткала й тебе. Розкажи, як ти перенесла коронавірус? Ой, і які нормально. Були ускладнення? Ой, загалом легко перенесла. У мене було всього 2 дні, температура 37,3, і просто в мене була сильна ломота в тілі, ніби мене збив КАМАЗ. Одночасно ми захворіли з чоловіком, сіли в самоізоляцію, 3 тижні сиділи вдома до там 2 негативних тестів. До бабусі? Ні, дитинка була з нами. Ми їй тест не робили, тому що нащо? Якщо він позитивний, нічого не зміниться, якщо він негативний, нічого не зміниться. Як ви проводили час на самоізоляції? Ой, сиділи вдома, це було так дивно, тому що ми ніколи не проводили стільки часу разом. А стільки це скільки? 2 тижні. 3 тижні безвилазно, ми взагалі ж нікуди не виходили. Нам друзі приносили під двері пакети з їжею. Дитинка якраз, йому тоді було скільки там, 9 місяців, якраз він все пізнає цей світ. Якраз він спілкувався з мамою, з татом, які цілими днями сидять вдома. Нас, до речі, дуже рятував бізіборд, який нам якраз теж подарували, і це забавляло малечу. От, нам було нормально. Ми пили вітамінки. Є інсайти? Інсайти, що треба дотримуватися безпечної дистанції, треба думати про те, що людина сама може не знати, що вона інфікована, і треба... Це як з сексом. Вибачте, треба завжди дотримуватися контрацепції. І зараз це виходить на новий рівень при не половому контакті, а навіть при такому, що треба завжди думати про те, що людина може бути хора. Я знаю, що ти нещодавно вирішила прокачати свої знання філософії стосунків. Ти прочитала книгу «5 язиків любви», дуже відома, бестселер. Але ж за 12 років з твоїм чоловіком ти вже на практиці зрозуміла, що для тебе є наріжним каменем? Ой, за 12 років я дуже змінилася у плані стосунків. До заміжжя я не знаю, як мене Рома терпів і як він взагалі, як ми дійшли до того, тобою що ми... Тобою не соскучишся. Взагалі, Боже, я так виносила мозок, я не знаю, це просто золота людина, якій треба поставити пам'ятник про житті. Ти просила в нього вибачення за свої капризи?
Так, я завжди, от я ж кажу, що я дуже емоційна, і я... Ваші фотографії. Ой, так. Я наговорю, наревную, винесу мозок, а потім проходить 2 години, мене попускають, я приходжу, кажу, вибач, будь ласка. Так, можливо, це якраз і є теж ключ до гарних відносин, вміти визнати свої помилки і попросити пробачення. Щиро. Це щиро, так. Я завжди рефлексую, завжди думаю, так, не так, правильно, неправильно. І в цьому ми сходимося з чоловіком, тому що він... Що він? Ні, він ідеальний. 5 років ви в шлюбі. Так. Це ювілейний рік, фактично, після весілля. Які 5 порад ти можеш дати нашим глядачам для побудови міцних стосунків таких, ну, зважаючи, що ви вже маєте такий великий досвід? Так, по-перше, розмовляти з партнером і казати ротом, що ви хочете. Не думати, що він зрозуміє ваш натяк. Особливо, якщо це, я даю пораду жінкам, для як ставитися до чоловіків. Чоловіки взагалі не розуміють натяків. Просто скажіть ртом, що ви хочете, і все. І вам стане краще жити. По-друге, проводити час разом. Я дивлюсь, ви стилізовані якісь вечірки влаштовуєте собі в індійському стилі. Ні, це в нас було весілля в Таїланді. Це ми приймали участь у передачі «Жанна Пажені». В нас була наша тамада Жанна Бадоєва. Нас в Таїланді одружували. Рома до мене їхав на слоні. Але повернемося до порад. Так, це так, була перша – говорити порада, ротом. Говорити, говорити, що вас не влаштовує, що ви хочете. Про все говорити, просто сідати і проговорювати. По-друге, вміти вибачатися. Розуміти, що, ну, рефлексувати, думати правильно чи неправильно. По-третє, робити якісь приємності для другої половинки, прислухатися до нього, не нагружати його якось там. Якщо ви знаєте, що чоловік прийде, ой, і п'ята. Так, п'ята порада. Так, а вже 4 я сказала. Так. Добре. П'ята порада. Хвалити. І, свого партнера. Так. І бути вдячною за все, що він для вас робить. Не зациклюватися на негативних якихось моментах, а дякувати за все хороше, що у вас є. Тому що якщо цього хорошого нема, то чого ви з цією людиною? От. А якщо там є якісь негаразди мінімальні, то, ну, всі ми люди, всі ми помиляємося. Я хочу запитати про твого чоловіка. Зараз Роман – народний депутат. Ти була за те, щоб він йшов в політику? Як це бути дружиною парламентаря? Навіть ти зараз одягнута так, знаєш, відповідно. Ага. Які є плюси і мінуси цього? Так, ну, по-перше, в мене було ще в студентські роки, коли я в нього закохалася, я ніби відчувала в нього такі от амбіції, бо він вже, от коли я в нього закохалася, він вже був головою студради факультетської, і я бачила в ньому цю жагу до змін, до керування, до якого... Він дуже хороша людина, він дуже добрий, дуже розумний, дуже мудрий, я дуже рада, що він потрапив в політику, тому що я сподіваюся, я впевнена, що він змінить життя українців на краще. Плюси які? Те, що мій чоловік безпосередньо може впливати на ситуацію в країні, як мінімум екологічна тема, він з цим працює. По освіті в нього дуже багато ідей, в нього дуже крута команда, в нього шикарна команда, там просто всі такі, прям всі діаманти. І які дуже... плюси для тебе особисто? Для мене особисто те, що я можу говорити, що мене не влаштовує в моїй країні, що можна покращити. І можливо, якось він щось там почує і теж якось змінить. По-друге, ну, приємно бути депутатською жіночкою. Мабуть, не можна таке казати. Які для мене плюси?
про плюси ти сказала. Давай про мінуси ще проговоримо. Про мінуси дуже велика відповідальність за те, що я говорю, як я виглядаю, тому що підвищена увага до мене і можуть придратися до будь-чого, що я сказала, що я вдягнула, куди я пішла. Якщо хтось захоче прикопатися, він це зробить. Але зараз і це може погано вплинути на репутацію мого чоловіка. Тому я завжди 3 рази думаю перед тим, як опублікувати якусь сторіс, чи там щось написати, якийсь пост. Я вже не можу бути сильно радикальною, тому що це може нашкодити моєму чоловікові. І тому я маю думати про наслідки. Вистачає уваги тата і чоловіка? До речі, напевно, так. Немає. До речі, так. Я думала, що інколи не вистачає, але Рома потім це компенсує на наступний тиждень. От, наприклад, коли в нього засідання там в Раді Верховній, то цей тиждень просто випадає. Він зранку до ночі бачить депутатські очі інших людей. І він там просто від сходу до заходу. А як щодо порад? Він запитував тебе поради? Ні. От ти казала, що ти можеш щось підказати, що тебе не влаштовує в твоїй країні? І десь так собі висловити думку з надією на те, що можливо десь послухається. Це не так, що я прийшла і йому сказала, і він такий, о, все, ми все зробимо. Все зробимо. Ну, ти висловлюєш, що не відкладається. Кап-кап-кап, потрошку-потрошку. Якщо він розділяє мої погляди, то можливо він там щось якось подумає. А так, взагалі, ми політику вдома не обговорюємо. Я взагалі до цього була аполітична, не цікавилася. А зараз я максимально аполітична, взагалі нічого не читаю, для того, щоб у нас в сім'ї був баланс цього політичного внідрення. Про чоловіка поговорили, про тебе поговорили, а тепер я хочу запитатись про вашого синочка. Тимофійчик, так. Боже, це так дивно. Ніби ще нещодавно була сама дитинкою, там мама про мене розповідала, а зараз же я, дружина, мати, і розповідає про свою дитину. Час несеться. Та так. Чому ти обрала 1 листопада датою народження? Тому що зручно рахувати, і в мене, ну, і дата красива, 1-11, в мене день народження 11-11, але Тимофій вирішив, що він не хоче народжуватися 11-го. А чому твій план не спрацював? Ну, бо в мене мало бути запланований кесарів розтин по показанням, а Тимофій вирішив народитися 30 жовтня. І коли я приїхала в пологовий будинок, я ще торгувалася з лікарями, казала, а можна якось не зараз, можна якось трошки, давайте, може, післязавтра. В мене ще стільки справ, в мене там реально був запланований ще там купа справ. Я мала поїхати туди-сюди, зробити костюм на Хеллоуін. Корисна справа, звичайно. Зараз огляду на те, що так. Ти вже мама. Ти ще шанувальниця соцмереж, ти така активна користувач, чи блогерка. Так. І навіть у Тіма є своя сторіночка, але вона закрита. Поки закрита, так. Чому так? Тому що я туди викладаю фотографії, просто щоб вони на всяк випадок, якщо там загублю телефон, чи там вони всі видаляться, щоб був доступ. Це як резервна копія, але не хочеться, щоб всі це бачили, тому що там є і Рома, там є в якійсь неформальній обстановці. Це Інстаграм, це більше як резервна копія фотокарток, щоб вони нікуди не пропали, і потім Тимофій міг передивитися. Тому що зараз в нас ера технології, ми можемо знімати відео, фото. В нашому дитинстві такого не було. А потім я зможу Тимофію показати, як він там вперше зробив свій перший крок. Це ж круто-круто. Дуже круто. Є навіть така фішка, знаєш, коли заводять спеціальний ящик, емейл, і туди насилають
зараз ти? Я думала так зробити, а потім зробила, нащо це більш напряжно, якщо можна зробити акаунт в Інстаграмі. Це просто. Я сподіваюся, що з Інстаграмом нічого не... Це буде добре, я думаю. Не скоїться, тому що спочатку ж був ВКонтакті. Всі теж одного часу я думали, знаю, що він велика назавжди. Велика група була, мама хохотала. Так, там, так, і так. Все, як але потім хоп, все так відбулося. І я ж навіть працювала ВКонтакті в українському офісі 3 роки офіс-менеджером. От, тож я маю безпосередні відношення. Мені навіть після блокування ВКонтакті в Україні ще потім дзвонили з сервісу доставки води і казали, що у вас там заборгованість. Я казала, дуже я вже звільнилася. До чого? Да, рік назад покажу, вони мені все одно дзвонили після блокування. Скажіть, будь ласка, якщо повертатись до теми приємної дуже, я думаю, для тебе, про тему синочка, як тебе змінило материнство, як тебе змінила поява Тимофійчика? І чи плануєте другу дитинку? Ой, це питання, коли за другим? Спочатку, коли вже, коли перший, коли за другим, коли за третім? Він такий чудовий. Так, я його обожнюю. От, рекламка пішла. Ну, як мене змінило материнство? Я стала, мабуть, більш така заземлена, більш спокійна, терпелива, адекватна, не знаю. За рахунок і чого? Подорослішала. Ну, за рахунок того, що в мене додалось відповідальності. Я вже не просто дівчинка, яка собі сама на умі бігає інфантильна. Я вже мама, я маю подавати гарний приклад для своєї дитини. Я маю вау, який на емоційний. Весь так, маму і тата. Так, він такий клас. Актор. Ну, звичайно, для кожної мами її дитина найкраща на планеті. Я не виняв це просто ідеальна золота дитина. Дякую йому, що він обрав мене своєю мамою. Ти щаслива мама? Дуже. Боже, він такий, він космічний. Так. Я дуже рада, що його в тебе очі світять. Це що, над скелею? Так, це мама, Сімба, ти що виробляєш? Каже, я вже не інфантильна і відповідальна. Це що за екстрим? Ні, все адекватно, все добре, все безпечно. Ми з ним ходимо, плаваємо в басейн, і він подорожує. Дитина в свій рік і 4 вже 3 була за кордоном, в нього вже 8 перельотів, авіаперельотів. 2 країни, він був вже в Єгипті, в Турції. От, плаває, є акаунт в Інстаграмі. Ті, хто не дивляться за твоїм блогом в Ютубі, ну, багато чого про тебе не знають, але я все ж таки від себе, я раджу, люди, зайдіть, будь ласка, на сторіночку Ани Грейс і подивіться, ну, наскільки цікавий Ютуб-канал. Дякую. І Інстаграм, дуже цікавий, багато лайфхаків. Але хотілося б дізнатися і з глядачами, щоб ти поділилась, чи в тебе є лайфхаки от власного материнства, їх багато в цей період. Так, ну, по-перше, треба прийняти той факт, що як би ви не виховували свою дитину, вашій дитині все одно буде, що розповісти своєму психотерапевту. Потім я нещодавно читала дуже цікаву статтю, там, де жінка пише, от коли в мене буде там син, я все зроблю не так, от я спочатку буду прислухатися до того, що він бажає, потім він там в 30 років приходить і каже, мама, я клоун, нащо ти слухала, що я хочу робити, чому ти не сказала, щоб я щось нормально вивчив, я нещасний, ти в цьому винна. Потім каже, що добре, я все зроблю по-іншому, будеш програмістом, я тобі скажу, куди йти. 30 років він прийде і скаже, що я програміст, а я хотів би бути клоуном, я нещасний, ти в цьому винна. Потім вона скаже, що добре, я не буду тобі нічого казати, хай тато все скаже, що як тобі жити. І він потім все одно в 30 років прийде і скаже, що от я режисер, я все життя намагався привернути до себе твою увагу, а ти нічого не вирішуєш. Чому? Все одно дитина буде щось буде їй не так
всі... Дітям не догодиш, в принципі, нікому не догодиш. Так. Я не знаю, як а які твої лайфхаки? Як от, ну, тебе ж є досвід материнства, з чим би ти поділилась з майбутніми мамочками? Не забувати про себе. Не забувати про себе, тому що щаслива дитина – це, по-перше, щаслива мама. Треба не зациклюватися тільки на дитині, не бути вся в дитині і на себе забувати. Треба і на манікюр сходити, і на масаж зробити, щоб ви були в ресурсі, щоб у вас були сили на ваше материнство. Браво! От, підтримую! Це таке саме головне. Бравісімо! Ти вже маєш статус акторки. Але чи можеш ти назвати себе успішною актрисою? Ну, я ще поки вважаюся як актриса «Мама хохотала» – це основне. І там було там 2-3 ролі, там реальна містика було 2 головні ролі. Це так чисто для фаново було спробувати. Але, звичайно, я хочу у цьому реалізуватися. Я мрію про головну роль в якомусь багатосерійному серіалі або фільмі. Я на 100% актриса. Я от бачу себе у кожній ролі. Я цим цікавлюся, я там ходжу на всякі акторські курси завжди, я займаюся дикцією. Весь час, так? Так, завжди. А яку би роль ти хотіла би зіграти тут? Ну, яка така прямо, я би хотіла, перш за все, зіграти якогось антигероя, якусь там головну злодійку, якусь там відьму, чи там головну сучку серіалу, якесь таке, альтер-его якесь. А ще в мене є ідеальна така роль, це Шарліз Терон у фільмі «Атомна блондинка». Вона там така бойова, там вона всіх прийшла, всіх там побила, і вона там така дуже сексі, така в шкіряному плащі, і така крута. От я би ще таке хотіла спробувати. Я займаюся бойовим мистецтвом, і тож я зможу це зробити. Були випадки такі, коли ти відмовлялась від ролей і через що? Так, були, мені присилають, в мене є агент мій акторський, і вона мені присилає проби на серіали, якісь на фільми. І буває, що там якась роль там невеличка в цій ролі, цей персонаж оголюється, там лишається в спідній білизні, потім в кінці її вбивають. Ну, я трошки більшого варта, і я не хочу, по-перше, оголюватися там в спідній білизні. Я можу більше взяти, аніж стільки своїм тілом. Плюс вмирати, ну, не дуже хочеться у кадрі, хочеться щось все-таки понормальніше. От, тому я думаю, треба воно чи не треба мені. Не хватаюся за все, аби було, а щось цікаве все-таки. Ти мала й доволі перспективну кар'єру моделі. Я знаю, що навіть коли ти вже познайомилася з Романом і тобі пропонували закордонні контракти, ти все ж таки віддавала перевагу участі там в кавені, там де інде. Ви дуже гарно підготувалися. Дякую вам. Це дуже приємно. Ви все правильно кажете. Ти не мріяла взагалі спробувати себе, ну, все ж таки піти от в цьому напрямку, ходити мріяла по подіуму, тому що 1,78 м. Так. І бути одягнутою від hot couture. Так. Це таке трошки нереалізоване моє. Я їздила по контракту в Китай на 2 місяці. Це максимум, що я змогла викроїти зі свого часу. Світлі очі. Ти просто мрія для, азіатів. Так, мені дуже це подобалося. Вау. От коли я дивлюсь, ти настільки інша абсолютно. Я
прям себе відчувала на 100% у своїй стихії, на своєму місці. Але я все-таки завжди обирала, як ти правильно сказала, КВН. У нас було багато ігор. І я думаю, що завдяки все-таки цьому вибору я зараз дружина Романа Грищука, актриса «Мама хохотала», тому що якби, ну, я думаю, що якби я обирала їздити по модельним контрактам, то, можливо, ми би там і не зустрічалися з ним, і в КВН я би, мабуть, не грала. Хто знає, за кого би ти вийшла заміж, правда? Ну, з іншого боку, так. А кар'єра моделі вже закінчена? Так, тому що в нас дуже такий нерозвинений модельний бізнес в Україні. Це загалом дуже маленькі гроші, дуже багато часу на кастинги, примірки, репетиції для того, щоб там тобі заплатили 500 гривень. Цих, ну, це не той модельний бізнес, яким треба займатися. А кудись їхати по контракту я би хотіла, але я обрала чоловіка і маму хохотала. Ти могла би сама стати засновницею якогось модельного агентства і відправляти дівчат, про це. Тому що це твоя тема, ти там як риба в воді, тим більше, якби ти бачила своє обличчя, коли ти говорила про те, що ти там недореалізована, це твоє море. Так? О, побачиш. Я от коли була в Шанхаї 2 місяці, я, по-перше, знімала там щоденний відеоблог «Аня в Шанхаї», це я там кожен день ходила, знімала, потім це монтувала, викладала, ще я ходила на кастинг, працювала вечором. Я приїжджала з 22 години вечора до 4 ранку, я була в нічному клубі, тому що туди запрошували моделі для того, щоб вони чисто танцювали, там без всякої консумації, ми там ні з ким не сиділи за столиками, не розводили щоб там напив. Щоб піднімати просто клуб, так? Тому що я була в самому крутому клубі Шанхаю, це просто піднімає статус цього клубу як до суперкрутого, тому що там тусуються моделі, блондин, високі. От. 1.30 метр, а то і більше, ноги тільки одні. І я відтанцьовувала, спала там 3 години за день, і я була така щаслива. Я була дуже виснажена, але я була сильно щаслива. От. Блін, я зараз так говорю, що... Я тобі закидончик такий, тиньк, модель. Модельний, модельна гірка. Все-таки актриса, вона трошки все-таки вже теж більше. Вже мені 30 років, модель це все-таки там, ну, 20, ну, 25. В 30 років, якщо ти не супер-пупер модель, там якась там Вадянова чи там Кокороша, то, ну, це таке, там якісь хостеси, якісь там незрозумілі покази. Ну, я ж кажу, в Україні це не настільки розвинуто. Яке для тебе, і, ну, що для тебе є життя гумориста? Життя гумориста – це ну, вміти підвищити людям настрій. Так. І знаходити позитив у всьому, бути легкою і вміти посміятися над собою, ну і над іншими трошки. Так, самоіронія, цього ніхто не відміняв. Ось я так, дельфіно-русалка, не пара. На твоєму каналі є відео для кастингу в програмі «Орел і Решка». Так. Ти справді мріяла бути ведучою цього шоу? Ну, як? Я до цього відношуся філософськи. Якщо мене взяли би круто, я би з радістю у цьому прийняла участь. Але як би ти поєднувала родину, я би там вже сімейне життя і професіональне, це ж треба там цілком і повністю віддаватися. Я тоді ще нібито була без дитини. Так. Тому нормально. Я б вирішувала проблеми по мірі надходження. Якби мене вибрали, то значить це така доля. А так мене не вибрали, думаю, ну нічого страшного. Якось так. Але я б хотіла і вести шоу своє якесь, і моделлю бути, і актрисою бути, і своє модельне агентство. Планів купа, але не вистачає на все часу. Скільки було твоєму синочку, коли ти знову вийшла на сцену шоу «Мама хохотала»? 3 тижні, чи місяць і тиждень. От я не пам'ятаю, це було до першого місяця за тиждень, чи це... А,
це було 12 грудня, це був йому місяць і тиждень, так. Чому ти не захотіла трошки затриматись в декреті? Тому що я не з тих людей, яка може приділити повністю всю себе, от материнству, сидіти вдома, варити ці качки. Я за те, щоб реалізуватися і бути цікавою собі оточуючим, сину, і при тому, якось мені хотілося вирватися. Я хочу бути всюди. Одночасно. Хочу і те, і те. От 2 хвилини назад я сказала, що хочу бути і актрисою, і шоу своє, і модель, і мамою, і дружиною. І ти з часу університету не пропустила жодного шоу, так, жодного так, виступу. Так. Оце єдиний раз, коли я пропустила наш концерт, це був якраз, коли я хворіла ковідом. Тому що я просто не могла вийти і наражати інших людей на небезпеку. Причому тоді вже пройшло 2,5 тижні, але тоді ще так незрозуміло було, наскільки заразні люди, це ще не так довго цей коронавірус був. Тут годуєш, тут тебе мейкап накладає. Так, це так, просто. Так. Важко так поєднувати материнство і все ж таки цю акторську діяльність? Трошки важко, тому що мало сну. В чому секрет, що ти встигаєш абсолютно все? Ну, по-перше, в мене є помічниця, це моя хрещена. В мене немає няні. Це, виходить, не нянечка, а хрещена. Ну, це няня, але це моя хрещена, це моя рідна людина, яка обожнює мого сина так само, як і я. І тому я їй довіряю на всі 200%. І це дуже ідеально, що так склалося. Це на фотографії? Це на фотографії була дві бабусі. Дві бабусі? Так, дві бабусі, ну і чоловік Тимофій. Вони теж приходять на шоу? Так, звичайно. Щоб побавити малого і подивитись заодно? Ну, раніше так було, а зараз зазвичай все-таки вони вже завдяки бабусям і хрещенні ти встигаєш все. Так. Так. Тобі дуже пощастило. Так, я дуже їм вдячна за те, що я можу реалізуватися і бути мамою. І просто я не можу, якщо я сижу вдома більше, ніж 2 дні, я починаю сходити з розуму. Я набагато ефективніша і приємніша, і щасливіша, коли я можу і сходити на манікюр, і знятися десь там шоу, і там сходити на інтерв'ю, наприклад, до Валевської, а потім приїхати і приділити там 3 години. Але це буде максимально ефективний час для дитини, а не я сижу весь день вдома з дитиною, але з ним. Якби я є, але мене нема, тому що я сижу в телефоні, переписуюсь і думаю, от як би я хотіла кудись піти. Ні, я пішла туди, потім я прийшла і 3 години проводжу з дитиною. Я повністю максимально в ньому. Угу. Тобто це якісний контакт. Ань, в нас в програмі є бліц. Угу. Ти готова? Так. Відповідати так швидко, не задумуючись. Давай, і коротко, спробуємо. Все, що припало на думку вперше, те і проговорю. Погнали тоді. Який фільм обереш для вечірнього перегляду? Комедію чи мелодраму? Комедію. Твій улюблений бренд одягу? Зара. Любиш писати чоловіку голосові повідомлення, коли він на роботі? Голосові ні, тільки текстові. Що найкраще в материнстві? Це перші кроки, емоції, посмішка дитини. А чи змушуєш Романа сортувати сміття? Він сам це робить. Чи бути Тимофію майбутнім президентом? Можливо. Про яку автівочку мрієш? О, біла Тесла. Модел С. Ти себе добре знаєш? Ні. Любиш романтику? Трошки. Захід сонця краще чи схід? Захід. Чи правда, що жінки люблять вухами? Так. Якщо б зважилась на пластичну операцію, то що б змінила? Ніс. На цьому не все. Браво, дякую тобі. Відповіла щиро.
І швидко, в нас є традиція в нашій програмі для наших підписників в YouTube, ті, хто дивляться нашу програмку там, мої гості дарують подарунки. А, Це приємний момент. Що ти сьогодні принесла? Що ти презентуєш? По-перше, це блокнот «Мама хохотала». Отакі ви зможете сюди занотувати всі ваші думки. Тут наша фотографія. Будемо просити тебе автограф залишити. Так, і я дарую два квиточки на наш концерт, який відбудеться 17 вересня у Фрідомі, де ви зможете в цьому блокнотику поставити наші автографи. Супер! А можна навіть два розіграти. Хтось прийде з квиточками, а хтось з блокнотиком, тому що треба, щоб ви активніше були. Дорогі друзі, якщо ви хочете отримати квиточки на «Мама хохотала» шоу, познайомитись особисто і зблизька побачити, похохотати з жартів, обов'язково дивіться уважно інтерв'ю і коментуйте під цим відео в Ютубі. Отримаєте і квиточки, і блокнотики, зможете прийти на шоу і підписати автограф. Я в тебе закохалась. Ой, дякую. Надзвичайно світла, приємна, всебічно розвинута панянка. Я тобі бажаю успіхів. Нехай проекти, які в твоїй голові мають фізичну реалізацію і задоволення від життя. Дякую. Вдячна, потискає ручку. Дякую. І отримала насолоду від цього інтерв'ю. Дякую. І ти мене якось відкрила повторно, і я для себе відкрила тебе як гарного інтерв'єра. Йоху! Чули? А не тільки співачку і гарну жінку. Дякую, Аня. Спасибі. Наша програмка закінчується. Шановні друзі, Валевська шоу щонеділі о 20:00. І ми чекаємо завжди вас на блакитних екранах на каналі «Правда тут». Спробуйте тільки не ввімкнути. Будильнички, нагадування. І тоді до зустрічі.